Вихованці бійцівського клубу «Праджат», який було створено 8 місяців тому в один день з обласною федерацією тайського боксу, вже мають непогані досягнення. Днями четверо хлопців разом з тренером повернулись зі Львова, де проходив Кубок світу. Загалом участь у ньому взяли представники 30 країн. Рівненські бійці виступали у категорії К1, де можна завдавати удари руками, ногами, ліктями та коліньми, але не можна клинчувати. У підсумку – одне золото, два срібла та бронза. Не вдалося нам подогнати чуть опита і фізо. Так как нам объявили, что этот кубок будет проходить в октябре, 4 октября, то есть у нас был запас месяц. А мне в крайне за 15 дней до кубка перезвонили, сказали, что его перенесли на 4 сентября. То есть у нас было 15 дней подготовки, грубо говоря, это всего ничего. Єдине золото виборов 20-річний Дмитро Цибульський. Він провів один поєдинок, оскільки у своїй категорії мав лише одного суперника, і їхній бій автоматично став фінальним. Спортсмену з Австрії Дмитро завдав поразки технічним нокаутом у першому раунді. Я йому попав коліном в сонячне сплетіння, і його тренер викинув полотенце. Без травм не обходиться. Це ж дуже травматичний вид спорту. Січки бувають, ушиби на ногах, тобто без цього не обходиться, але все рівно заживаєш і знову починаєш тренуватись. Не просто було здобути срібло Роману Марчуку. У півфіналі судді віддали перевагу поляку, але після протесту тренера і перегляду відеозапису колегія суддів все ж погодила, що саме Роман переміг і потрапляє до фіналу. А от у вирішальному бою хлопець був змушений піти з рингу ще у першому раунді. У мене була вже травмована трохи нога, і я отримав січку під правим оком і не зміг продовжувати. Мене якби зняли з цього бою, бо було травмоване око. Око почало заливатися трохи крові. Я сприйняю, якби це нормально, тому що якби можна було далі боксувати, але не було смисла, тому що можна було отримувати далі тяжкіші травми. Тобто, так якби як судилося, так і мало би бути. Наступний раз ми докажемо, що ми кращі за інших. Ще одне срібло виборов Андрій Книж. Його, до слова, дискваліфікували у фіналі за невдалий удар ногою, що зачепив суддю. Ну а бронзу серед юніорів виборов Антон Шушковський. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».